Діана Барчук привела до дитячого садка сина Сергія. Говорить, рада відновленню роботи закладу. Дитина сумувала за друзями. Два місяці карантину, воно, звісно, дає себе знати. Бабушкам треба ставити пам'ятник, в кого є, бо я працювала весь карантин. Сьогодні, бачите, без сліз, без нічого, пішов собі спокійнесенько. Дітки дуже сумують. Вихователі приймають дітей на подвір'я, вимірюють температуру тіла безконтактним термометром. З собою мають бути паперові рушники, дитяче мило та письмова згода батьків на використання антисептичних засобів для дитини. Малят, яких вже зустріли, дистанціюють один від одного на 2 метри. Захисні маски діти не одягають. Дітей так, я дуже рада бачити, ми за ними дуже соскучилися. Всіх хочеться привітати, обійняти, але, на жаль, цього не можна робити. Будемо так розпочинати, їм будемо розповідати, що зараз ми живемо в дитячому садочку за новими правилами, тому що така ситуація в країні, що треба дотримуватися певних деяких правил. Сьогодні заклад планує прийняти близько 70 дітей із 166. Усі вікові групи працюють. Не відкрили лише чергову. 10-15 дітей у кожній. Заклад готовий до прийому дітей. Ми провели усі заходи, ми підготувалися, і комісія була вирішена розпочати роботу дошкільного закладу в задовільній формі. В зв'язку з тим, що ще продовжується карантинний період в Миколаївській області, карантин з міста Миколаєва не знятий, працюємо без чергової групи, тому що ми не маємо не можемо відкрити чергову групу, яка буде працювати окремо з тими дітьми, що потребуємо. Дошкільно-навчальний заклад до 15-го буде працювати з 7-ї години до 7:30. Якщо батьки не зможуть забрати дитину, кожен вихователь буде знаходитися зі своєю дитиною. До дитячих садочків дітей в Миколаєві прийматимуть в 2 етапи. Перший почався з 1 червня, другий очікується з 15 червня. Набирати нові групи планують з 1 серпня. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради, на сьогодні в місті відновили свою роботу 64 дитячі освітні заклади із 73. В тих закладах, які не відновили свою діяльність, іде або капітальний ремонт, або поточний ремонт. По завершенню поточного ремонту заклади будуть відновлені в своїй освітній діяльності. Перш ніж сьогодні прийняти дітей, в п'ятницю на рівні кожного закладу дошкільної освіти була створена комісія за участю педпрацівників, за участю батьків, а також працівників управління освіти за узгодженням і за потребою. І саме ці комісії перевірили підготовку закладів освіти до відкриття. Для підготовки до прийняття дітей дитячими садочками використовуються тимчасові рекомендації, затверджені головним санітарним лікарем України Ляшком. Інформацію щодо кількості дитячих садків, які відновили свою роботу в області, в Департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації не озвучують. У мене немає такої інформації. Справа в тім, що за дошкільну освіту повністю відповідають органи місцевого самоврядування. Ми їм даємо тільки рекомендації, надсилаємо постанову. Вони самі отримали постанову головного санітарного лікаря. Там, де готові, вони відкривають, там, де виконані вимоги. Там, де не виконані вимоги, значить, це відповідальність виключно органів місцевого самоврядування. Перш за все, це несе відповідальність керівник закладу і засновник. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.